У центрі Мукачева виставили на огляд дві писанки, які привертають до себе увагу містян. Поки віряни розмальовують писанки, готуючись до Великодня, двоє талановитих закарпатців вже завершили свої роботи. Але їх писанки не прості, а металеві та надзвичайно великі за розміром. Виготовляли все власноруч до найменших дрібниць, а вже скоро ці витвори мистецтва змагатимуться в конкурсі, що пройде в столиці. Художні вироби виконані в оригінальній манері, кажуть містяни. Вітражні, а також ковані елементи декору доповнюють або є основним елементом писанок. Створили писанки двоє мукачевців, які вже декілька років співпрацюють над різними проектами. Художники про свої творіння говорять стримано. Такі необычні об'єми, вона достатньо велика, і тяжело було спочатку обіграти. Якби у нього необычна форма, і от в цьому складність немножко була. Найважче було, щоб птиця обняла яйце. Птиця берегиня оберігає там нашу країну. Зі слів майстрів, процес оздоблення писанок був досить трудомісткий і скрупульозний. Подивитися на писанки мукачевці зможуть лише один день, оскільки їх відправлять до Києва, де вони будуть конкурувати з 583 писанками інших художників з усієї України. З 8 по 16 квітня відбудеться цей конкурс в Києві на Софіївській площаді. Самі автори кажуть, що участь в такому конкурсі вони беруть вперше і об'єктивно оцінюють свої шанси на перемогу. Прежде всего участие. Показать то, что на нашем в Закарпатье, в частности в Мукачеве, есть такие мастера, которые готовы, которые могут показать свое мастерство и как-то креативно мыслить. Оцінити художні вироби мукачевці вже мали змогу і залишилися задоволені. Тепер справа за експертним журі та українцями, які найближчим часом виставлять свої оцінки майже 600 не схожих одна на одну писанок.